Ваше високопреосвященство, дорогий наш владико-намісник, дозвольте привітати вас від імені всього нашого хору з Днем вашого ангела, з Днем пам'яті вашого небесного покровителя і з Днем хрещення Русі. В нелегкі часи жив святий равноапостольний великий князь Володимир, і вам, владико, і всім нам доводиться жити в досить непрості часи і для держави, і для церкви. І ви, владико, потрудилися дуже багато на благо церкви Христової, потрудилися перед лаврою, і вже достойно ваше ім'я знаходиться на книгах, в книзі земної історії. Проте найбільше випробування, певно, що Господь готовий вам наперед. Бажаємо, щоб молитва небесного покровителя вашого, князя Володимира, Господь просвіщав ваш розум і указував вам шлях, щоб маяк Євангелія слід, як ви, був перед вами, і завжди ми, дивлячись на вас, слідували також до тихої пристанніші і тут, на землі, і якщо Господь сподобить вашими молитвами, і там, в Царстві Небесному, щоб ми сподобалися разом з вами і бачити, і чути, прославляти Господа, і чути цей прекрасний ангельський спів. Тими подіями сьогоднішнє свято велике, так, що воно є для всіх нас великою проповіддю. А тому кожен із нас, ну, якщо хоче почерпнути для себе щось, на купогользу для спасіння своєї душі може почерпнути. Ну, я хочу сказати те, що ви підчеркнули, що наші головне, наші імена були написані в книги життя, так що треба з нашої сторони робити все, все і знову ж все можливе для того, щоб наші імена були тільки там написані, що ми вже там наслаждалися тим ангельським пінням, яке буде на небо. Але для того треба потрудитися. Благоденствене мирне життя! Здравие же и спасение, и во всем благое поспешение, подашь Господи рабу Твоему, ныне тезоименитому митрополиту Владимиру, с братьями святые лаври сия, и сохрани его, Господи, в добром здравии и спасении. На многое и благое лето.